зображення. Отже, сьогодні ми продовжуємо розглядати етапи створення цифрового портфоліо дизайнерських проєктів. Прошлого разу ми з вами розповідали та роздивлялися, як створити цифрове портфоліо 3D-фахівцю. Але сервіс, який ми розглядали, це сервіс SketchFab, він дійсно дозволяє зберігати лише тривимірні об'єкти та ваші проєкти. Ну, можливо, цей сервіс використовувати в якості цифрового портфоліо, можливо, використовувати в якості торгівельної площадки для ваших потреб. Але ми з вами протягом навчання на нашій спеціальності вивчали ряд навиків та отримали декілька напрямів для нашої майбутньої професійної діяльності. І це інформаційний напрямок, це механічний напрямок, напрямок матеріалознавства та багато, можливо, ще надати прикладів, з котрими ми з вами зустрічалися. Отже, ми вміємо працювати з інформацією, обробляти інформацію, візуалізувати інформацію, створювати нові графічні об'єкти різноманітні. Навіть на курсі дизайну дізналися базові принципи дизайну, тому ми можемо розробляти і дизайнерські вироби різного типу продукції. Це може бути цифрова продукція, поліграфічна продукція, продукція в якості створення прототипів із якихось матеріалів та таке інше. І все це представити завдяки SketchFab нам не вдається. Тому ми з вами сьогодні розглядаємо універсальний цифровий профіль митця, скажімо так. Тобто у цьому сервісі ви побачите, що є можливості на цю платформу додавати типи робот, пов'язаних з двовимірними ілюстраціями. Це може бути різні види малюнків, рендерів, концепт-арту, карикатур, коміксів, фонів та таке інше. А також, а вже ж, і тривимірні моделі ми можемо додавати, і персонажі, тварини, транспорт, архітектурні елементи, ігрові активи та таке інше. До цього сервісу ви можете надавати в якості ваших проєктів відео та анімації, трейлери, якісь елементи motion дизайну, motion графіки, спеціальні ефекти та інші види мультимедійної продукції. Графічні дизайнери на платформі можуть додавати дизайнерські роботи, такі як логотипи, етикетки, упаковки, рекламні банери, інфографіки та інші види графічних праці. Фотографи можуть додавати різні види фотографій, портретних, пейзажних, натюрмортів, займатися виставлянням праць у стилі фотожурналістики та інше. Концепт-артисти можуть додавати роботи, пов'язані з концептуальним мистецтвом, скетчі, ідеї, пропозиції та таке інше. Навіть спеціалісти з розробкою аудіопродукції можу додавати роботи, пов'язані з аудіомистецтвом, такі як музика, звукові ефекти, голосові записи та багато іншого. Тобто це дійсно сервіс, який дозволяє нам створити портфоліо робіт, які ми розробляли протягом нашої бурної, багатої дизайнерської праці. І все це можна упорядкувати на одному сервісі. Тобто ArtStation – це онлайн-платформа для творців не тільки цифрового мистецтва. Це платформа, вона заснована на співтоваристві, де кожен може переглядати, коментувати, додавати вподобання до роботи інших творців, а також вести блог та обговорювати ідеї з іншими користувачами. Для того, щоб створити портфоліо, вам потрібно створити обліковий запис та завантажити ваші власні роботи. Ви можете використовувати функцію, яка надає платформа, щоб краще відобразити ваші творчі досягнення, такі як підтримка відео та 3D-моделі, відображення концептуальних малюнків, технічні знімки та рендери.
Крім того, ArtStation надає можливість використовувати різноманітні теги, щоб описувати ваші роботи за допомогою користувачам. А це допоможе користувачам швидше їх знайти у пошуку. На платформі можливо створювати блоги, взаємодіяти для отримки підтримки у вашому творчому процесі. Завдяки своїй популярності серед творців цифрового мистецтва ArtStation може бути дуже корисним інструментом для створення власного цифрового портфоліо та просування вашої творчості в Україні та по всьому світі. Це перше, що ми можемо, як ми можемо використовувати цей цифровий сервіс. Але, ну, ми з вами вже зустрічались з сервісами цифрових портфоліо. Річ у тому, що сервіс ArtStation ще пропонує освітній розділ. Бачите, є Альон, де ми з вами можемо проходити навчання, обираючи ті чи інші курси. А ці курси вам викладаються спеціалістами з багаторічним досвідом. Це спеціалісти, які можуть працювати в голлівудських синематографічних конторах під час і застосовувати свої навики для створення фантастичних фільмів та таке інше. І ви можете, як то кажуть, з перших рук подивитись на процес цих митців. Дуже багато з цих митців є вже заможними людьми, тому вони не, в них не стає задача заробляти кошти на вас, тому інколи ви можете якісні курси бачити від відомих людей зовсім безкоштовно. І це тут є, але інколи зустрічаються і курси платні, і тут теж все може бути. А також багато курсів нам з вами допоможе опанувати навики створення тієї чи іншої продукції, опанувати методи створення. Якщо ви працюєте в сфері 3D, ви можете подивитись приклади відомих модельєрів, як вони створюють ці тривимірні моделі. Кожен з цих модельєрів може володіти унікальним навиком створення, тільки відомим їм. І вони діляться цими навиками з нами, з вами. Інколи ми можемо зрозуміти, що звичайні інструменти, до яких ми вже звикли, можливо використовувати зовсім інакшим типом, отримуючи зовсім інакший результат. Якщо це митці, які створюють, наприклад, аніме у Японії, інколи ви можете побачити приклади того, як в тому чи інакшому стилі вони про сценарну майстерність розповідають, або про візуальний бекграунд, як створюються фони в анімаційних японських студіях, як створюються персонажі, як йдеться процес розробки та чи інакшої продукції. І це все може бути повністю безкоштовно. Отже, це ми з вами побачили деякі уроки, але крім уроків, тут ви можете навіть знайти онлайн-курси, які містять програму навчання з конкретних напрямків цифрових мистецтв, які розроблені фахівцями з відповідних галузей. Охоплені теми, як креслення, дизайн, 3D-моделювання та інше. Всі матеріали в освітньому розділі ArtStation можна переглядати та зберігати у відповідних вкладках. ArtStation також пропонує програму навчання ArtStation Learning, яка дає змогу отримати доступ більш ніж до 3000 відеоуроків та курсів, створених спеціалістами. Ця програма, на жаль, має певну вартість, але є можливість випробувати її безкоштовно протягом 7 днів перед придбанням, для того, щоб ви оцінили, чи дійсно там контент вартий вашої уваги, чи ні. Взагалі це дуже корисно, що ми можемо спочатку спробувати це. Крім того, ArtStation співпрацює з різними школами та університетами, де надається навчання в галузі цифрового мистецтва.
наприклад, спільний проєкт з гномом School of VFX and Animation дає студентам можливість навчатись онлайн та отримати дипломи, а також доступ до ArtStation Learning. Ви можете продемонструвати, якщо ви вже є фахівцем, свої навики у міжнародних змаганнях. Для цього є відповідний розділ ArtStation Challenge. Ось він в мене вже відкритий. Ви можете побачити, що від відомих контор, як Epic Games, вони проводять постійно діючі змагання, на яких ви можете приймати участь. Зараз ви бачите перелік конкурсів, до яких можете долучатись. Створення ігрових персонажів, ще 27 днів буде тривати. Створення фільмів або візуальних ефектів для персонажів. Створення оточення. Створення ігрових асетів, спецефектів у реальному часі. Створення роликів. Розробка дизайну персонажів та розробка дизайну оточення. І ви можете побачити, що там при натисканні «Побачити більше» ви бачите, що кількість цих елементів та інформації та можливість приєднатися до кожного з цих змагань є відкритою, і дійсно вони проводяться. Якщо це відомі фірми, такі як Epic, наприклад, там можуть бути якісь коштовні призи, якщо ви приймаєте участь та є переможцями. Інколи навіть учасникам щось можливо отримати. Або доступ до якогось платного розділу, або інколи ви отримаєте якісь сертифікати або призи. Отже, також участь у цих міжнародних змаганнях дозволить спеціалістам отримати відомість серед майбутніх роботодавців, наприклад, для того, щоб ми з вами могли отримувати проєкти, працевлаштовуватись в потужні корпорації та фірми, які спрямовані на творчий розвиток, або просто отримати відгуки від світової спільноти творчої. Оскільки ці роботи, їх дивиться не тільки журі, а й багата мільйонна та мільярдна публіка з усього світу. Це перше, що ми можемо бачити. Тут є розділ, який дозволяє приєднатись до певної школи навчання, а інколи ці школи діють при міжнародних компаніях відомих, інколи при навчальних закладах міжнародних, і навчаючись в цих школах, ви інколи можете отримати професію та відповідну освіту від відомих спеціалістів або університетів. Це тут є. Також, якщо річ пішла під те, як отримати, як заробляти, а вже ж ArtStation також є платформою для рекрутингу в галузі цифрового мистецтва, тому освітній розділ можна використовувати і для цього, але тут є окремий розділ, який дозволяє подивитись, якщо ви шукаєте роботу, який перелік вакансій зараз відкрито. Якщо ви навпаки є працівником якоїсь фірми, яка набирає зараз співробітників, ви можете подивитися, хто тут є за допомогою знаходження спеціалістів або знаходження студій. Ну, ми з вами як фрілансери можемо подивитися на перелік. Зараз активно 709 вакансій.
серед відомих цифрових студій. Ну, ми побачимо, що можливо тут використовувати фільтр для того, щоб якось, ну, наприклад, обмежитись окремою країною, в якої ви проживаєте або в якій бажаєте проживати. Ну, тут ви бачите вакансії з Канади, з Китаю та таке інше. І хто за спеціальністю або напрямок дії. Ну, інколи ви тут бачите, що мови у нас перемикаються. Ми з вами спробуємо подивитись чи є вакансії у нас з України. Так, є 4 вакансії зараз з України. Всі 4 вакансії. Ага. 2 вакансії з Києва, 2 вакансії з Польщі. Ну, Польща чомусь у нас теж Україна. Компанія Plarium Games, ну, досить відома на сам ця компанія, і требується розробник тривимірних персонажів та висококваліфікований спеціаліст заточення з моделювання середовища. А в Києві потребується спеціаліст з візуальних ефектів та текстуровщик в одну і ту ж компанію Artificial Core. Ось, тобто навіть є можливість отримувати листи з пропозиціями, з вакансіями. Я десь це отримував. Ось, це щотижневий дайджест спеціалістів. Ну, бачите, що з Ubisoft були вакансії у Ubisoft та інших спеціалістів. І якщо ви активно шукаєте, де працевлаштуватись, ці дайджести теж можуть вам допомогти поспілкуватись із цих спеціалістів. Окрім цього, що у нас ще є, для чого ми можемо використовувати ArtStation? Ну, давайте просто трошки перелічимо. Показ портфоліо, зрозуміло. Пошук роботи, теж зрозуміло. Навчання, теж ми з вами це пройшли. Спілкування та знайомство. ArtStation можливо використовувати для знайомства з іншими художниками та дизайнерами. Також можливо створювати спільноти, обговорювати творчі проєкти та ділитись порадами та досвідом роботи. Для чого ще можна використовувати, як би це дивно не було, але ArtStation, як і SketchFab, можливо теж використовувати для продажу своїх робот. На ArtStation можливо продавати свої роботи, які включають ігрові асети, текстури, 3D-моделі, концепт-арти та інші цифрові активи. Спеціалісти з галузі геймдеву можуть знайти тут покупців для своїх робот. ArtStation використовується також під час зборів коштів на Kickstarter для того, щоб ви знайшли фінансування для своїх проєктів. Ми можемо створювати та поєднувати компанію Kickstarter та ArtStation під час збору коштів. Ще для чого ми можемо використовувати створення зв'язків у галузі цифрового мистецтва. Інтернет-магазин. Ми можемо створити свій власний інтернет-магазин для продажу своїх цифрових активів. Отже, я думаю, що вам вже зрозуміло, як ми можемо використовувати цю потужну систему. І ви побачите, що більшість з відомих фахівців мають профілі на ArtStation, навіть ті фахівці, які більше не потребують заказів, взагалі не беруть заказів, все ж таки інколи вони викладають свої
напрацювання на ArtStation просто для того, щоб поширювати свій досвід, щоб цей досвід не був втрачений назавжди. Тому дуже багато цікавого тут можна отримати. Ви можете шукати тут натхнення, ви можете шукати тут багато всього іншого. Ну, наприклад, ми з вами проходили курси з UX-дизайну, ви можете подивитись напрямок UX-дизайну, який тут представлений. User Experience мається на увазі. Ми звикли, що використовується тільки для веб-проєктів. Ні. Ви бачите, що User Experience використовується під час створення інтерфейсів для цифрових додатків, інтерфейсів для ігор, інтерфейсів для звичайних додатків, якими ми користуємось, як будуть виглядати кнопки, в якої стилістики, де будуть розміщені бари та таке інше. І ми можемо шукати натхнення, ми можемо шукати, дивитись приклади відомих дизайнерів для того, щоб це бачити. Якщо потребуємо дійсно з веб-дизайну проєкти, ми можемо теж тут їх бачити. Відомі розробники, тобто веб-дизайнер може бути як митцем, художником, так і програмістом і те і інше, ви можете знайти в тому разі тут приклади розробки веб-проєктів та сайтів та таке інше. Ну і взагалі тут можливо шукати, наприклад, персонажів. Ну тут потрібно було вказати, або це плоска графіка, або тривимірна графіка. Давайте ми додамо, що це тривимірна графіка, для того, щоб прибрати більшість з плоских зображень. І ви побачите багату кількість цифрових творців. Що можна дізнатись? Можна дізнатись, поспілкуватись з цими творцями. Інколи вони пайплайн виконання проєкту будуть викладувати. Ну, тобто бачимо, що це 3D Max. Ну, тут взагалі у кожній праці використовано програмне середовище. Розробка 3D Max. Paint Tool, Photoshop для того, щоб створювати текстури. Тобто творець, він демонструє, яким чином розробляв цей проєкт. Інколи це може бути навчальне відео, яке демонструє, як воно працює. А ось це ви вже мали змогу побачити. Тобто зараз ви бачите приблизно те ж саме, що ви бачили у SketchFab. Мабуть, це і є посилання із SketchFab. Тобто в SketchFab було спочатку завантажено. Та тут навіть налаштована анімація. Те, що я вам не встиг продемонструвати на попередній нашій лабораторні, що там є можливість налаштовувати і анімацію. А тут вже це все є. Тобто ми можемо підвантажувати, підключати у наше цифрове портфоліо не тільки звичайні рендери, але і тривимірні об'єкти, які ви завантажили до SketchFab. Сьогодні ми теж передивимось, як це зробити. І з цими художниками можливо спілкуватись, якщо ми знаємо, хто це, де це, навіть інколи вони тут можуть розробляти навчальні курси для того, щоб ми опанували той метод, який нам подобається, до якого у нас є якийсь потяг. Отже, для того, щоб бути реалізованим спеціалістом в цифровій галузі або в будь-якій іншій творчій галузі, нам потрібно створити наш профіль. Для грамотного заповнення профіля, якщо ми його грамотно заповнимо, ми зможемо привернути увагу потенційних клієнтів та роботодавців, і слід підтримуватись наступних порад. Нам потрібно додати своє ім'я та фото профілю.
важливо, щоб відвідувачі могли знайти та запам'ятати ваш профіль, тому додайте своє повне ім'я та професійне фото, як у звичайному заповненні карток. Додайте опис себе та своєї роботи. Короткий опис про вашу професійну спрямованість допоможе це відвідувачам зрозуміти, чим ви займаєтесь. Також важливо додати опис вашої роботи, щоб потенційні клієнти та роботодавці могли знайти вас за ключовими словами. Ну, тобто, якщо у нас є так, не дуже вдалий приклад, тому що ми не зрозуміємо, що тут про себе Остін написав. Ну, тут не дуже багато. Так, давайте знайдемо когось, хто спілкується англійською мовою. Так. Подивимось на цифровий. О. Ну, мабуть, цей фахівець теж не спілкується, мабуть, англійською мовою, тому що він працює в Сеулі, це Южна Корея, да? Але ви бачите, що він грамотно оформив свій цифровий профіль, і цей спеціаліст працює за одним єдиним напрямом персонажне створення персонажів. Ну, бажано дотримуватись єдиного стилю та якості робот, щоб створювати враження професійного художника. Ну, тобто, це дійсно професійний профіль. До кожної з роботи нам потрібно додавати теги, які допоможуть зрозуміти, яку тематику та стиль роботи вас цікавить. Також це допоможе відвідувачам знайти ваші роботи за ключовими словами. Важливо підтримувати активність на платформі, коментувати та оцінювати роботи інших художників, додавати свої враження та думки. Це допоможе залучити увагу до вашого профілю та показати ваші знання та професіоналізм у галузі цифрового мистецтва. Можливо використовувати додаткові функції ArtStation, додавати свої курси, блоги та інші матеріали. Додайте свої соцмережі та посилання на ваші профілі в соціальних мережах. Це допоможе відвідувачам знайти вас в інших ресурсах та переконатись у вашому професіоналізмі. Підтримуйте свій профіль актуальним, регулярно додавайте нові роботи та матеріали, а також оновлюйте описи про себе та свою роботу. Це допоможе відвідувачам бути в курсі вашої діяльності та підвищить шанси на замовлення робіт. Використовуючи ключові слова до описів, вивчайте статистику та аналітику. На ArtStation є можливість вивчати статистику та аналітику свого профіля, де ви можете побачити, які з ваших робіт найбільш переглядаються та які контент найпопулярніші. Це допоможе вам бути в курсі своїх успіхів та вдосконалювати свій профіль. А у нас з вами в якості звіту з цієї лабораторної нам потрібно зробити власний профіль спеціаліста та, дотримуючись цих парад, оформити та заповнити його. Під час навчання за курсом у попередніх лабораторних створювалися двомірні роботи, які можна додати до профілю, до портфоліо. Під час вивчання курсу проєктування взаємодії утворювалися тривимірні проєкти, які спочатку потрібно додати до сервіса SketchFab, а вже потім під'єднати до ArtStation. Як це робити? Ну, після того, як ми зареєструємось, у нас з вами є можливість налаштування нашого профіля. Ну, ви бачите, що я використовую своє фото замість аватара. Ну, на жаль, ось так, як я зробив, робити не потрібно. Це приклад, так, як робити не потрібно. У мене не було часу відтворити бекграунд до цифрового профіля, і там якась в мене не дуже гарна частинка є. Далі, професіональна діяльність. Хто я такий? Ну, в даному випадку я викладач з інженерною освітою,
сіті та таке інше. І ми з вами можемо додати тут ще наше з вами резюме. В чому ми зацікавлені? В якому типу праці? Або в постійно, або фріланс, або за контрактом. Опис професійної вашої діяльності. Ну, я тут вказав, що я не є цифровим артистом. Якщо у нас є якийсь PDF-портфоліо, ви можете його використовувати. Посилання на соцмережі. Ми вже зрозуміли, для чого це потрібно. Це потрібно для того, щоб наші замовники могли зручно з нами зв'язатися. І ось тут перелічено безліч варіантів зв'язку зі мною. В мене є власний сайт, в мене є Twitter, портфоліо ще на Behance від Adobe, Instagram, власний YouTube-канал, в цифровому LinkedIn, освітній мережі для професіоналів, Facebook, електронна почта, цифрове портфоліо, скетчфаби та таке інше. Ну і це мінімум з того, що нам з вами потрібно буде створити. Далі, ми додаємо новий проєкт, нову роботу. В якості нової роботи що ми будемо використовувати? Ми з вами попереднього разу відтворили, я вам просто нагадаю, ось цю роботу. Подивилися, як її налаштовувати та завантажувати в цифрову в скетчфайл. Кіберпанк кімната, як ми її тоді назвали. Я не буду щось вигадувати. Назву ми з вами сюди і додамо. Що ми можемо використовувати? Ось тут в якості роботи ви бачите, що можливо використовувати. Частіше за все, якщо це якась двовимірна графіка, ви бачите, що високоякісне зображення можливо завантажувати в форматі JPEG, PNG і GIF. Далі. А якщо ви спеціаліст з візуального дизайну, motion дизайну, VFX, візуальних ефектів для анімації або анімації, ви можете завантажувати відеокліпи в форматі MP4. Або ви можете під'єднати сюди ваші ролики, якщо ви їх завантажували на відеосервіси до YouTube або Vimeo. Також ви бачите, що існує можливість сюди довантажити ваш проєкт із SketchFab. Це те, що ми з вами будемо сьогодні використовувати. Marmoset Viewer, 360 пано в форматі JPEG. Це цифрове оточення для VR. У нас з вами у курсі нашого хмарне технології в дизайні була лабораторна, де ми створювали тривимірне оточення для VR-індустрії. Отже, цей документ можливо використовувати і тут для цифрового оточення, ну, якщо ви є розробником якихось віртуальних простеньких турів або віртуальних оточень на підставі звичайних фотографій 360 градусів. І в бета-тесті зараз можливість додавання Twin Motion. Ми перемикаємось на SketchFab, і тут нам просять вказати URL на проєкт, посилання. Посилання. Як ми це можемо отримати? Ось воно, наше посилання, да? Ну, в скороченому вигляді. Спробуємо надати так, якщо не під'єднається. Якщо не під'єднається, значить нам прийдеться просто обрати проєкт ось згори. Таким чином воно під'єднується. Зберігаємо його. І у нас з вами отримана ось така штукенція.
Що нам потрібно буде заповнити? Ну, ми з вами скористуємось, я щоб не обирати, спробую швидше це зробити. Так, чомусь мову потрібно обирати. Ну, давайте знайдемо нашу мову. Так, чомусь я її не бачу. Освітний проєкт, створений під час праці на курсі хмарної технології в промисловому дизайні. А, отже, я обираю цей опис і додаю ось тут. А якщо контент для дорослих, ми встановлюємо прапорець контент для дорослих. А, це цифрове мистецтво 3D, да? Да. Що це у нас? Категорія. Ну, ми спробуємо кімнату пошукати. Нема кімнати. Це у нас буде оточення. І, ну, можна віднести до концептів архітектурних, скажімо так. Додамо ось таки два докаталогізатора напрямки. Архітектурні концепти тут є, ну якісь є. Ну а взагалі оточення ми розробили. Так, оточення ми з вами розробили. Далі нам потрібно буде зробити наступне. Я не бачу, де тут надається інформація о том, що використовувалось. Так, ми це будемо публікувати. Прев'ю в такому вигляді нас нехай буде влаштовувати. Дозволяємо коментарі надавати. А, теги. Ага, ось. Спочатку, яке програмне середовище ми використовували. А теги, що це таке? Room? Так. Кіберпанк. Ну нічого. Ну, чим більш тегів ви надасте, які будуть відповідати характеру ваших робот, тим швидше вас знайдуть ваші замовники або колеги. Так, зберігаємо та публікуємо. О, я натисну збереження, збереження та публікацію ми в автоматичному режимі вже зробили, тому що статус опублікований. Ми можемо зараз поширити на соціальних мережах наших цю інформацію, якщо ви дійсно будете підтримуватись наших зауважень та активно надавати ці вправи. Отже, у нас з вами, якщо ми до нашого профілю звернемося, буде до цифрового профіля додана ось ще одна наша робота. Ну, я вам вже казав, що тут приклад мого профіля, як робити не потрібно. Ну, мабуть, ви розумієте з цього бекграунду, що це профіль саме такий, як робити не потрібно, тому що і різні варіації робіт, тобто не єдиний стиль, і таке інше. Ну, і я не спеціалізуюсь, на жаль, в єдиному стилі. Ви бачите, що дуже багато різноманітних прикладів тут нас з вами існує. Отже, ви можете зі мною зв'язатись для того, щоб я поширював ваш контент, якщо ви вже створили цифровий профіль. Ви бачите, що наші студенти, такі як Константин, котрий вже працює викладачем,
з 3D. Ну, має простенький профіль, йому теж ніколи. Він у нас в магістратурі теж. Пробачте, в бакалавраті навіть, не в магістратурі. Володимир та декілька наших студентів є професіоналами, і вже я про них маю змогу розповідати. Наприклад, Маша – спеціаліст з художнього дизайну. Вона і маслом працює, і працює в фотошопі. Ось приклади робот. Це реалізовані спеціалісти, наші студенти, які вже працюють, які вже знайшли себе. І взагалі цифрові профілі, які вони тут створюють, вони дозволяють їм отримувати роботу. Отже, ми з вами подивилися, яким чином завантажувати та підключати SketchFab наше портфоліо. Що ж, я думаю, що, ну, є магазин, я ж вам обіцяв, що ви можете продавати. Ось, бачите, є стоки шаломів за 8 доларів та інші елементи, які тут можливо купити та використовувати різної складності, різної якості та таке інше. Отже, поширюйте свій досвід, шукайте натхнення, навчайтесь і робіть це в міжнародній системі ArtStation. Ми вас в цьому будемо підтримувати та консультувати, якщо у вас будуть якісь запитання та незручності. Ну, на сьогодні я вам дякую за увагу.